17 квітня в Україні – День пам'яток історії та культури. Відкритий розкаже про одну з таких і не просту, а з привидами. Прибутковий маєток Філіпа Ревякіна, що знаходиться по вулиці Січових Стрільців, 22, за 100 років свого існування встиг обрости безлічу легенд. Окрім своєї унікальної архітектури, він вирізняється ще й містичними історіями. Що ж саме відбувається в старовинному будинку, з'ясовувала Дар'я Пшенична. Це одне з наймістичніших міст Дніпра – прибутковий будинок Філіпа Ревякіна. Подекують, саме в цій будівлі живуть привиди. Місцеві говорять, у будинку відбувається щось незрозуміле. Самі пересуваються предмети, а іноді можна побачити чийсь напівпрозорий силует або почути звук чиїхось кроків. Які ще таємниці приховує покинутий маєток купця Ревякіна? Йдемо з'ясовувати. Прибутковий будинок Філіпа Ревякіна звели наприкінці 19 століття. Він є зразком катеринославського модерну, з пілястрами вздовж фасаду і бічними завершеннями, що нагадують сторожові вежі. Споруда мала стати першою будівлею у величезному архітектурному комплексі. Будував власник один, квартири здавалися в найом, і, звичайно, в такому домі жив сам власник в окремій квартирі. А на перших поверхах, звичайно, розташовувалися або магазини або офіси. Поверхи, до речі, три поверхи в Катеринославі вже вважалося, ну, такий собі хмарочос. Місто було одно, дво, три поверхове. За останні понад 100 років будівля обросла безлічу легенд. Місцеві пояснюють це старим прокляттям. Кажуть, на початку 20-го століття купець спробував виселити зі свого будинку сім'ю, яка не могла сплачувати оренду. Пожильцям подітися було нікуди, але Філіп Ревякін не залишив їм вибору. Тому вони його прокляли. І потайки поїхали. Наступної ж ночі в будинку сталася пожежа і загинув чоловік. Його привід нібито час від часу і з'являється місцевим. А через 100 років день у день знову запалала та сама ж кімната. Жертвою став хлопець. Проте історики спростовують ці оповідки. Джерельних підтверджень історичних немає. Ніяких містичних подій тут, в принципі, не відбувалося. Це було просто житлові будинки, фешенебельні. Звичайно, що коли 30 років будівля покинута, можливо, місцеві мешканці когось тут бачать з цих привидів. Це міські легенди, міський фольклор. Вже багато років будинок знаходиться в дуже занедбаному стані. До останнього тут залишалося кілька житлових приміщень, хоча сам будинок, видимо, просів і навіть став провалюватися. Однак, попри те, що це пам'ятник архітектури, його відновленням ніхто не займається. Це треба робити, або хтось має викупати ці житлові квартири, вони не комунальні. Управляючої компанії там немає, тому місто не може ремонтувати приватну власність коштом міського бюджету. Це має бути або власник цей продає квартири, хтось купує і робить реконструкцію. Но будинок під знесення не йде. По сусідству з маєтком Ревякіна знаходиться цілий комплекс старовинних прибуткових будинків. Усі – представники катеринославського цегляного стилю. У них різні власники та історії. Проте сьогодні їх об'єднує одне – історична цінність. Це дуже показовий, репрезентативний комплекс пам'яток архітектури 1890-ті роки і 1910-ті роки. Приблизно 15 років охоплюють ці три будівлі. На одній з будівель збереглася дата 1900, є пряма вказівка. Такі будівлі будували півроку-рік. Навіть сьогодні, за умови сучасної техніки, це рекорд. Причому за особливою технологією. На жаль, ні унікальна ліпнина, ні цегляні елементи декору, ні навіть вікова історія не захищають будинку від руйнування. І в якийсь із днів історичні пам'ятки можуть просто зникнути назавжди. Дар'я Пшениша, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».